Далі поговоримо про ситуацію у столиці, яка напередодні, нагадаю, пережила масштабний російський обстріл. Більше про ліквідацію наслідків ворожих ракетних ударів та про оперативну ситуацію в Києві. Станом на ранок вівторка розпитаємо Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, вітаю вас. Так, вітаю. Які останні відомості з місць уражень? Чи змінилася кількість жертв, поранених, врятованих, можливо? Внаслідок вчорашньої ворожої атаки по Києву загинуло 27 осіб. На щастя, цифра залишається незмінною. Ну, як на щастя? Це, звичайно, горе. Серед цих загибло четверо дітей, 117 постраждалих, 7 осіб врятовано. Зараз триває ліквідація наслідків на трьох локаціях. На події залучено 377 рятувальників, 76 одиниць техніки. Якщо казати про Охмадит, там 7 дітей отримали поранення, з них зараз 4 ушпиталені, приблизно 100 пацієнтів відправили до інших медичних закладів, взагалі було евакуйовано 600 пацієнтів. Щодо пацієнтів, яких перевели, чи вистачає у міста ресурсу? Адже ми знаємо, що Охмадит, ну, була така просунута сучасна лікарня, і деякі з пацієнтів лікувалися саме там через там наявність обладнання лікарів, медикаментів і так далі. Чи вистачає у міста ресурсу в інших лікарнях? Звичайно, частину пацієнтів перевели в інші медичні заклади. Частину пацієнтів довелося, на жаль, виписати. І вже, наприклад, якщо казати про Укрзалізницю, то вона вже запропонувала цим пацієнтам квитки для того, щоб швидко повернутися додому. Ну, тимчасово повернутися. Взагалі-то має вистачити ресурсу. Тобто ми бачили вчора взагалі по реакції киян, та що багато людей небайдужих вийшли допомагати звичайним рятувальникам, ДСНСникам, поліцейським розбирати завали. От так само буквально за ці два дні всі почали допомагати, хто чим може. Я нагадаю, що Міністерство охорони здоров'я і сама лікарня Охмадит постійно у своїх соцмережах, телеграм-каналах викладає нагальні потреби, що їм потрібно. Тобто спочатку це була вода і продукти харчування. Не виключено, що це може бути і донорська кров, тому я закликаю довіряти і стежити лише за офіційними джерелами, тобто про свої нагальні потреби вони будуть викладати в своїх телеграм-каналах. Зокрема, вони вже виклали там і банківські рахунки, де можна допомогти фінансово. Скажіть, будь ласка, звісно, зараз весь фокус уваги на Охмадит, але знову ж таки повернуся до інших лікарських медичних закладів. Чи потребують якихось ресурсів вони, знову ж таки, медикаментів, засобів, ще чогось? Ну, ще вчора Охмадит написав буквально в день, це було, що дуже багато людей принесли абсолютно різних потрібних медичних засобів, медикаментів, і цього достатньо. Я ж кажу, що ситуація постійно змінюється. Власне, за оперативною інформацією потрібно якраз стежити за телеграм-каналами і самого Охмадиту, і Міністерства охорони здоров'я, і за нашим телеграм-каналом, де ми будемо викладати оперативні потреби якраз і людей, які постраждали, і безпосередньо лікарні. Ну і на тепер, щоб закрити вже тему Охмадиту, чи продовжує лікарня роботу, чи це неможливо через зруйнування? Ну, давайте згадаємо, що повного руйнування зазнав корпус токсикології з відділенням хронічних острих інтоксикацій. Тобто це корпус там, де дітям проводили діаліз. В старому хірургічному корпусі вибито майже всі вікна, зазнали пошкоджень два хірургічних, два соматичних відділення, відділення інтенсивної терапії, операційний блок. І постраждав буквально нещодавно зведений корпус, там пошкоджено 12 відділень, 8 з них хірургічних, 5 онкологічних, 2 реанімації, операційний блок. І головне, там втрачена частково єдина в країні онкогематологічна лабораторія. Тобто ви прекрасно розумієте. Частина пацієнтів була відправлена до інших лікарень, інші пацієнти, які ну не терміново потребують допомоги, вже їх Укрзалізниця пропонує квитки для того, щоб відправити їх додому. Так само, якщо казати про розселення, вже і державні підприємства,
і «Укрзалізниця» запропонувала місця, де можна розміститися, отримати житло і їжу. Пане Михайле, що з іншими місцями прильотів? Ми знаємо про ще одну клініку, і ми знаємо про житловий будинок. Наскільки оперативно місто має змогу надати тимчасове житло тим, хто залишився без домівок? Загалом, скільки будинків, квартир зруйновано? Які перспективи в їхніх мешканців? Там взагалі постраждали 7 районів, якщо казати, але найбільше постраждав Шевченківський район, район серця, там, де майже повністю зруйновано під'їзд. І кілька районів ще, ну це знову ж таки Дніпровський, там де постраждала медична клініка. В кожному районі працює комісія райдержадміністрації. Дуже оперативно відкрили ще вчора або на базах найближчих шкіл, або на базах райдержадміністрації, де працюють комісії, які приймають заяви від мешканців постраждалих будинків. Відповідно, там працюють і національна поліція, і слідчі. І тобто кожна комісія вирішує нагальні потреби людей, які постраждали. Це стосується від надання житла і до, відповідно, приймання заяв на пошкоджене майно. Знову ж таки кажу, багато, вчорашній день показав згуртованість української нації. Це стосується, зокрема, і державних підприємств, які майже в чергу стали для того, щоб, наприклад, надати своє житло. Ну, це якісь державні готелі, наприклад, як це, знову ж таки, та сама «Укрзалізниця» намагається, пропонує VIP-зали на залізничному вокзалі, пропонує людям, які залишилися без житла. Так само і інші державні підприємства запропонували свої можливості розмістити людей, які постраждали від вчорашньої ракетної атаки. Тому пане Михайло, я вам дуже дякую. На жаль, часу у нас замало. Я вам дуже дякую за коментар. Ми, звісно, всі дуже дякуємо всім тим, хто долучився до допомоги, і тим, кого ви назвали, і іншим, і підприємствам, і людям. А наразі я дякую вам за ваш час, за цю коротку розмову і за вашу роботу. У вас є багато, то дозволю вам іти виконувати її. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був на зв'язку. Дякую вам. Дякую.